Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами спілкуємося в прес-центрі Гран-Палаца, дивовижного створіння архітектури, в якому відбуваються змагання з фехтування. І нарешті ці змагання принесли нам радість, принесли задоволення після вчорашнього дня. Так, це не золото, але ми сьогодні не залишилися без медалі. Взагалі, коли рахунок в поєдинку Ольги Харлан і Чеї Сабе із Кореї став 10-6, 11-5 був рахунок, 11-5, вибачте, то на душі було, знаєте, дуже-дуже погано. Тому що ми розраховували сьогодні хоча б на одну медаль. В душі я розраховував на дві, але на одну точно. І тут, мало того, що коли ми сюди прибули, Харлан програла свій півфінал, хоча до цього у всіх перемагала доволі впевнена, і японку Фукусіму, і Анну Башту, і зараз вона там з Азербайджан, здається, виступає, а до цього вона була із тої країни, яку називати не хочеться, 15-6, потім Анна Мартон з Угорщини 15-7. Здавалося б, Оля в накаті і все гаразд. Але щось трапилося в півфіналі, та й зустрічалася вона з першою сіяною Сарою Бальцер. І від першої до останньої хвилини відчувалося, що не увійшла Оля в поєдинок, не тримала його ритм. Так, можна там десь говорити про суддівство, але я не думаю, що там суддівство особливо повпливало на розвиток подій в цьому півфіналі. І таким чином Ольга, програвши своїй суперниці 7-15, чекала бронзового фіналу, де її конкуренткою стала Чей Себін, яка поступилася ще одної француженки Манон Брюне. Таким чином у нас вийшов французький фінал, але ви знаєте, вже ми його після того, як завершився поєдинок Ольги, вже не сприймали, не спостерігали за цим фіналом, як і за чоловічими змаганнями сьогодні тут були. Тому що емоції перехоплювали. Те, що зробила Оля в цьому матчі, здавалося б, вона титулована, вона досвідчена, вона має високий рейтинг, але щось пішло не так. І відразу на підйомі фехтувала Чай Собе і відірвалася доволі далеко. І здавалося, що вже не дістати. 4 уколи залишалося кореянці до бронзової нагороди. Зібралася Ольга Харлан і зрівняла рахунок. Потім ще раз виходила вперед кореянка, потім уже Оля була попереду, потім рахунок зрівнявся 14-14, і цей вирішальний випад нанесла все ж таки Ольга Харлан. Вона плакала, вона раділа, вона кричала, що це для тебе, ненька Україна. На трибунах щось неймовірне відбувалося. Но донести ту атмосферу, яка панувала після цієї бронзи Ольги Харлан, просто неможливо. Просто неможливо. І коли Оля спілкувалася з нами в мікс-зоні, було дуже багато журналістів, які ставили їй питання. Вона виглядала дійсно щасливою. Вона виглядала щасливою, тому що це великий успіх. І великий успіх. І потрібно їй тільки подякувати. Так, всі хотіли золота, зрозуміло. І Оля сама хотіла. В її величезній колекції нема золота, але є бронза, друга бронза особиста Олімпійських ігор, з чим ми всіх вас вітаємо і вітаємо Олю. Були в нас надії, безумовно, ще на медалі. Перш за все, це Дар'я Білодід, яка навіть до півфіналу не дісталася в надважкій поєдинку з дворазовою чемпіонкою світу
вже там на попередженні, поєдинок тривав дуже довго, на попередженні програла Дар'я Білодід і вибула із боротьби. І тут питання про продовження кар'єри зараз стоїть чи не стоїть. Не знаю, це вирішувати її, тому що якщо на минулій Олімпіаді була хоча б бронза, то цього разу в новій ваговій категорії Білодід залишилася взагалі без нагороди, тому їй потрібно буде приймати важке рішення. Також ми сподівалися на гімнастів, в меншому разі такому на наших стрибунів Болюха і Кирила Болюха і Олексія Середу. Але все ж таки вірили, але вони показали абсолютно ідентичний результат. Вони серед вісімки найкращих команд світу, планети, посіли п'яті місця, і це, ну, хтось каже, що це невдача, а хтось каже, що це успіх. Я вважаю, це успіх, тому що виступили в міру своїх можливостей на даний момент. Потрібно було бачити безпосередньо середи, котрий визнав, що саме він винен там в шостому стрибку, та й в першому стрибку були помилки. Не повністю відновився після травми, і ось такий результат. П'яте місце. Боротися з китайцем ми були на цих змаганнях. Знову закликаю вас подивитися соціальні мережі, там фото, трохи відео є. Тому скажу вам так, що важко було з китайцями боротися, тому британці і канадці раділи своїм нагородам. А ми, ну, потрібно хлопцям рухатися далі, готуватися до наступних змагань і бути кращими. Поки вони п'яті. Ну, а гімнасти, не обійшлося без помилок. Сьогодні були командні змагання, командне багатоборство. Не обійшлося без помилок. Якби відпрацювали свою силу, як на чемпіонаті Європи, то, можливо, був би шанс зачепитися за нагороду. Так сьогодні не вийшло. Виграли японці, далі китайці і Велика Британія, китайці, США, Велика Британія, і ми п'яті. Тепер всі наші думки, всі наші сподівання на особисті змагання. У нас є ще багатоборства, у нас є ще окремі види багатоборства, тому тут на гімнастів ми ще з вами розраховуємо. Як і продовжуємо розраховувати на тенісисток, які продовжують. На жаль, Даяна Ястремська сьогодні поступилася Камілі Осоріо, припинила боротьбу, а ось Марта Костюк свій поєдинок виграла. Потім пара Костюк-Ястремська, сестри Кичинок виграли. Тому в тенісі ми продовжуємо рухатися по турнірній сітці і є певні перспективи. Що стосується тенісу, то не можу не поділитися з вами своїми враженнями про матч Рафаеля Надаля і Новака Джоковича. Велика подія, там був ажіотаж, але особливої боротьби не вийшло, тому що ну, сьогодні вони в різних фізичних кондиціях, і мені здалося, що ця перемога Новака Джоковича була доволі такою. Ну, якщо згадати ті їх протистояння минулого, коли це все вирішувалося, тим більше на ґрунті. Ну, Рафаель, все ж таки він десь в другому сеті десь повернувся, десь відчув ритм гри. Ну, перший програв 6-1, що там говорити. А у другому десь відчув ритм гри, навіть зрівняв рахунок, але на більшого його не вистачило. Ну, а тепер про наші проблеми, про наші невдачі. Програв боксер уже у першому раунді Дмитро Лавчинський нокаутом. Теремуані. Ось таким був його суперник. Також невдача спіткала Михайла Романчука на дистанції 800 метрів. Він не пробився в фінал, хоча ми на нього розраховували. І він дуже, він у розпачі. Він просто не зрозуміє, що сталося. Також не пробилася до наступного раунду Ніка Шарафутівнова, наша єдина представниця у жінок у плаванні. Вона завершилася з мною. Програв у настільному тенісі Ярослав Жмуденко. Ну, начебто, на сьогодні все. Юрій Лючик для всіх
вболівальників спорту. І я ще раз вас вітаю з такою довгоочікуваною, потрібною, необхідною. Ну, я не знаю, ще які компліменти виказати. Ольги Харлан, Ольга героїня, вона молодець, вона показує приклад довголіття і приклад вміння змагатися і бути переможцем. Україна обов'язково переможе і на цих іграх також. До побачення.